Без утрат, але 21 обстріл. Так минає доба на сході країни. Окупанти використовували заборонені Мінськими угодами великокаліберні міномети. Не вщухають ворожі атаки неподалік Мар'їнки. Утім, нині ворожі снаряди до самого міста майже не долітають. Репортаж Євгенії Китаєвої. Це крайня вулиця Мар'їнки. Ще місяць тому вона була у сірій зоні. Нині ж її контролюють українські піхотинці. Звідси до окупованого Донецька всього кілька сотень метрів. Операцію армійці планували ретельно. Головна мета – відійти від місцевого населення, аби воно знаходилося якнайдалі від лінії зіткнення. А вулиці, які довгий період лишалися у сірій зоні, приєднати до міста. Ми вже обезпечили місцевих жителів, які тут проживають. Тут небагато, але є. Вже їх не обстрілюють. Ми відкрили для них дорогу, які вони можуть спокійно ходити, завести якісь там велосипедом, тачанкою, продукти елементарні і все. Вже не ходять по сірій зоні між нами і противником. Світлана Володимирівна добре знає ту стежку, яка йшла прямо по лінії зіткнення. Іншої дороги до магазину не було. Раніше ми там ходили по дачах, у нас така була дорога. Зараз от хорошо по асфальту ходить. За роки війни у будинок Світлани Володимирівни 5 разів прилітали міни та снаряди. Він майже повністю зруйнований. Жінка живе у літній кухні. Каже, діти з онуками ще на початку війни переїхали до Запоріжжя. Сама ж покинути свій дім не змогла. Всі ж дітей своїх спасали. Всі ж, ну, діти як тут? Нагарин, там у нас хлопець є, йому в голову осколок. Він вдома був, йому сколок. Мало зараз. Ну, всі ж хочуть кращої долі для своїх дітей, правильно? Тепер, каже жінка, стало значно спокійніше. Ну, раніше все летіли до нас, вистріли снаряди, а тепер там зайняли позиції, тепер нам легше, тепер не долітає. Про плюси вдалої операції розповідають і армійці. За мостом, це ж Петровський район, раніше називався, це ж окраїна Донецька. Ми покращили свій, скажімо так, ну, свої позиції, ми вже бачимо, звідки по нас стріляють. Нам вже немає сліпих зон практично. Бійці дуже швидко окопалися і укріпилися. Спочатку ворог навіть не зрозумів, що піхотинці зменшили ширину сірої зони рівно в половину. Утім, коли супротивник оговтався, розпочалися масовані обстріли та атаки. Масований вогонь в нікуди. Провокують, вичисляють наші вогневі точки, вичисляють наші позиції. Ну, відповідно. Неспокійно себе ведуть. Працюють міномети, АГС, йдуть прострілки, працюють снайпера, крупнокаліберні пулемети. Ну, з усього, з чого можуть. Це таке, як СВД. СВД або нові 7,62 снайперські винтовки. Ворожі постріли тут не стихають ні вдень, ні вночі. По інформації, ззаду стоять російські війська, які підтягнули сюди підкріплення після того, як ми зайняли ці позиції. Вони хочуть нас від селя вибити просто, ну, це не вийде. Піхотинці розповідають, ворог намагається підходити до українських позицій великими групами, аби відтіснити армійців. Постійна напруга, розслаблятися ніхто не, ну, не має права, тому що ворог дуже близько насправді. І в нас, ми не маємо права на помилки, так що всі повні бойові завжди. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.